Доброго дня! Сьогодні вам пропоную такий гарний плотний узор, в'язаний спицями. Це його лицева сторона. Так він виглядає. Дуже цікавий і легко скоров'яжеться. Це є виворітня сторона його. Він дуже плотний, підходить до жилетів, до кардиганів для в'язання цією в'язкою таких теплих речей. Для в'язання такого узору, для виконання, потрібно набрати кількість петель кратну 2 і плюс 1 петлю. Приступаємо до в'язання. Перший ряд буде такий. Кромочну знімаємо. Далі 1 лицева, 1 виворітня. Лицева. Виворітня. І в кінці ряду виворітня кромочна. Це прив'язаний перший ряд узору. Другий ряд в'яжеться так, як дивляться петлі по рисунку. Маємо виворітня, лицева, виворітня і так далі. Ці 2 ряди більше не повторюються. Це є базові 2 ряди, на основі яких далі виконується узор. Так, 2 ряди ми прив'язали, і тепер маємо третій ряд узору. Це вже йде ряд, який буде повторюватися наступного. Кромочну знімаємо, далі заводимо спицю під другою петлею внизу. Витягуємо петлю довгу. Витягуємо її, робимо накид і далі 2 петлі оці прив'язуємо разом лицевою за задню стінку. Далі, наступне повторюємо. Спицю заводимо під другу петлю нижче рядом. Витягуємо довгу петлю, робимо накид, 2 петлі разом лицевою за задню стінку. І такий рапорт третього ряду узору. Витягуємо петлю, накид і 2 петлі разом лицевою за задню стінку. В кінці лицева і виворітна кромочна. Це прив'язаний третій ряд узору. Бачите, вже видно, як петлі так йдуть витягнуті. Четвертий ряд. В'яжемо так. Кромочну знімаємо. Далі 2 петлі разом будемо в'язати виворітню петлею за передню стінку. І цей накид далі йде, прив'язується лицевою за передню стінку. І так до кінця ряду 2 петлі разом виворітньою і накид прив'язується лицевою. 2 петлі разом виворітньою, лицевою. В кінці 1 виворітня і кромочна виворітня. От такий другий, четвертий ряд узору. І далі
Щоб в'язати той узор, треба повторювати третій, четвертий ряд. От маємо, почну наступний ряд. Кромочну знімаємо і під другу петлю рядом нижче спицю подаємо і витягуємо довгу петлю. Далі накид і дві петлі разом. Треба в'язати вільно, тоді узор краще видно і виглядає. Отак витягувати ту петлю, накид і дві петлі разом. Знову. Накид і дві петлі разом. І так далі, і вже так виглядають петлі. Отакий гарний узор, легко в'яжеться і дуже гарно виглядає в полотні. Дякую за увагу. Запрошую на свій канал. До побачення.